Ознайомтесь, це робот Фелікс. Який у нього принцип роботи? Тут є якісь такі цікаві рейки, які регулюються, напевно, обертанням. Пересувають оці такі не шнурочки, металічні кросики. На що він реагує? Можливо, в нього тут стоїть лазерний з боку давач зверху. І він якось враховує, коли активовуватися. Кнопки в нього тут немає. Hello! Ну і давачів звукових також немає. Як два без? Можливо, просто він по програмі це робить. Ну, принцип зрозумілий. Моторчики або сервомашинки, які крутять далі поступальний рух, далі тросики з підлаштуванням. Зверху є кільце для підлаштування. Ось. Тільки як він активовується. Чи тут по руху, чи ні. Чи по таймеру. Робот Фелікс.